Zipelor спрей втамує горло у дітей, а для дорослих Zipelor Forte. І сьогодні у нас будуть справжні ексклюзиви. Зараз ми вирушаємо до міста Герефорд в Англії. Звідти нам відео надіслала наша постійна глядачка Анна Фінік, яка нині там працює. Дивимось. Всім привіт! Я Анна Фінік, і зараз ми знаходимося в одному з англійських магазинів. Прийшли на пошуки гарбуза. Цей гарбуз коштує 1 фунт. Але за клубною картою він коштує 69 пенні. Тобто це 25 гривень за одну штучку. І тут вони різного розміру, але в одну ціну. Приготую авторські гарбузові латки зі своєї книги рецептів. Афінки називаються. Спочатку чистимо гарбуз. Натираємо його на терці. Тепер потрібно почистити банан і розім'яти його виделкою в мисці. Тепер додаємо це весь натертий гарбуз. Вбиваємо яйця. І додаємо кокосове борошно. Добре все вимішуємо. Скорідку змащуємо невеликою кількістю масла. І все, викладаємо на сковорідку. І зараз будемо смакувати. Це така смакота. Клас! Аня нам не тільки огляд прислала, а ще й рецепт, погодувала свого хлопця чи чоловіка. Молодці, дякуємо вам. Ну а щодо цін на гарбузи в Україні, огляди ми отримали від наших постійних глядачок Оксани Мутківської з Києва та Анастасії Ткачук з Мукачева. Давайте подивимося. Всім привіт! Я Оксана Мутківська. Сьогодні була на столичному ринку Дніпро і придбала ось такий гарбуз. Його вага 2 кілограми 800 грам. Придбала за 56 гривень. Вартість 1 кілограму 20 гривень. Сьогодні буду ввечері готувати салат з печеного гарбуза та фети. В родині ми його називаємо гарбузовий натюрморт. Нам необхідно порізати гарбуз на невеликі шматочки. Відправляємо наш гарбуз в духову шафу. Виставляємо температуру 170 градусів на, давайте, 25 хвилин. Наш гарбуз вже готовий. Як пахне ароматно. Викладаємо в тарілку. Руколу, шпинат. Я просто ось так рву такими шматочками. Зверху я викладаю сир фета. Беремо трішки мускатного горіху. Ще трішки можна додати лимончика. Поливаємо оливковою олією. Вітаю у Мукачеві! Я Анастасія Ткачук, зараз піду на ринок і дізнаюся, скільки коштують гарбузи, чим різняться сорти і що ж з них можна приготувати. Ціна на ринку однакова – 15 гривень за кілограм. Зелений гарбуз краще смажити, а помаранчевий – варити і пекти. Ми запитали продавчиню, що ж робити з зернятками. Зерня вибирається, зерня садити, сушити. Я вже повернулася додому і зараз готуватиму гарбузову кашу з рису. Засипаємо в ємність, у якій варитиметься наша каша. Заливаємо склянкою води, доводимо до кипіння і тушимо 15 хвилин. Додаємо молоко. Щойно молоко закипає, додаємо склянку рису. Додаємо дрібку солі і цукор за смаком, накриваємо кришкою і не забуваємо помішувати протягом 15 хвилин після додавання рису. 35 хвилин і страва готова до столу. У кінці готування додаємо трішки вершкового масла, накриваємо кришкою і даємо нашій каші трішки постояти. У нашій родині цю страву ми називаємо попелюшка. Ну що, смачно? Да! От такі ви класні! Ну слухайте, ну з кожним разом наші огляди цін стають такими вже неймовірними. Зараз вже і рецепти, і справжні лайфхаки, як приготувати страви з гарбузів. Ну ми чекаємо на ваші огляди і після вихідних продовжимо переглядати відео та порівнювати, що і за скільки пропонують на ринках України та світу. Долучайтеся до нашої рубрики «Огляд цін».